Знайти підтримку та допомогу, коли у рідній сім'ї проблеми. В нашій області зараз 8 патронатних сімей. Там по кілька місяців знаходяться дітлахи, чиї родини опинилися у скрутних життєвих обставинах. І поки родичі вирішують власні проблеми, діти отримують підтримку та турботу. До патронатних родин також відправляють дітей з інвалідністю, неповнолітніх вагітних, малечу з діагнозом ВІЛ. Як живуть патронатні родини та як там почуваються їхні підопічні, з'ясовували Юлія Демченко. Ой, вітаю вас. Будинок Олени Миколаївни нічим не відрізняється від інших у селищі Мирному. На подвір'ї живе домашній пес, у хаті тепло, вдома уся родина. На кухні готуються до чаювання, а Костик малює дикого кота. От я буду по краю вжигати, тут буде рисувати полоски. Стати патронатними опікунами Олена з чоловіком вирішили менше 2 років тому. Самі мають 11-річну доньку. Жінка каже, було не сила дивитися на покинутих малюків. Щоб стати патронатним опікуном, пройшла підготовку. Спочатку до її родини потрапили 2 хлопців, 3 та 8 років. Зараз вони опікуються 11-річним Костею. Він у нас 2,5 місяця. Дуже у нас хороші довірительні відносини. Ми якось швидко знайшли спільний язик, я не знаю, ну от якби так довго вже у нас жили, ми його давно знаємо. Така форма опікунства, розповідають фахівці, для дітей, чиї батьки опинилися у складних життєвих обставинах. Щоб малюки не відчували себе покинутими, за ними закріплюють опікунів. У їхніх родинах діти перебувають не більше як півроку. За цей час рідні батьки мають розв'язати свої проблеми. Нас учили, от і як зустрічати дітей, і як підготовлювати їх зустрічі з біологічними батьками, як увидіти психологическую травму ребенка, вот даже как вести себя при агрессии, вот допустим, вплоть до того, как к нему подойти. До таких родин, запевняють соцпрацівники, відправляють і безпритульних дітей, малюків з інвалідністю та неповнолітніх вагітних. За їхнє утримання опікунам надають кошти. Крім того, вони самі отримують фінансову винагороду від держави. Але щоб стати патронатними батьками, недостатньо мати лише добре серце. Треба довідки про стан здоров'я, у тому числі і психічного, відповідні житлові умови та власну родину з дитиною, якій більше як 7 років, та ще й пройти навчання. Перед тим, як потрапити на навчання, проходить в громадах первинний відбір. Кандидати в патронатні вихователі надають певний пакет документів. Потім фахівці соціальної роботи та представники служби у справах дітей проводять первинний відбір і направляють уже документи до обласного центру для навчання. Результативність таких патронатних родин, кажуть фахівці, велетенська. Діти замість інтернатного піклування отримують родинний затишок. За останні 3 роки в області створили 8 таких сімей. Вже зараз тільки ж готові проходити спеціальне навчання. Як до них долучитися, мають інформацію соціальні служби. Увесь цей шлях колись пройшла і Олена. Зараз радістю спостерігає за своїми вихованцями, а останній з них, Костя, хоче бути поліціянтом та має мрію. Щоб завжди всі були в мирі, ніхто не ссорився. Юлія Демченко, Олександр Вернигоров, Опен'юз, телеканал «Відкритий».